Добрий вечір. В ефірі новини на ЮА Миколаїв. В студії працює Вікторія Андрушків. Далі у випуску про таке. Двоє миколаївців, хворих на коронавірус, знаходяться в київській лікарні. Подробиці у випуску. Депутати Миколаївської обласної ради виділили гроші на боротьбу з коронавірусом. У Миколаєві під час карантину відбулось покладання квітів. У Олександрівській лікарні Києва із коронавірусом знаходиться сімейна пара з Миколаєва. Про це розповів миколаївський міський голова Олександр Сінкевич. У Києві в Олександрівській лікарні знаходяться дві людини з Миколаєва – чоловік та жінка. Сьогодні вони проходять лікування, одужують. Жінка взагалі добре, чоловік трохи гірше. Але всі перспективи у них гарні. Ми вже встановлюємо всі їх контакти, всіх людей, які могли з ними контактувати. І ми робимо все, щоб ці люди знаходились у самоізоляції. Станом на 27 березня 2020 року на Миколаївщині немає офіційно підтверджених випадків захворювання на COVID-19. Про це кореспондентам Суспільного сказала речниця обласного управління здоров'я Каріна Новікова. Три години роботи та два зірвані напередодні засідання бюджетної комісії. І депутати Миколаївської обласної ради виділили 36 мільйонів гривень на заходи по боротьбі із коронавірусом на Миколаївщині. До початку сесії, яку анонсували на 13-ту, у залі відбувалось засідання бюджетної комісії. У запланований час голова облради Вікторія Москаленко попросила голову комісії Федора Барну звільнити її місце. Після оголошення початку сесії із зали вийшли всі представники обласної адміністрації та очільник області Олександр Стаднік. Півтори години депутати намагались проголосувати за порядок денний, доповнення до якого вносили депутати. Зокрема, Тетяна Демченко запропонувала всі так звані депутатські гроші по 500 тисяч перенаправити на боротьбу із коронавірусом. Кошти, які виділені депутатам обласної ради, кожному по 500 тисяч гривень, я пропоную направити, прийняти рішення сесії і перенаправити всі на боротьбу з коронавірусом. Слідуюча моя пропозиція. Я пропоную в рішенні сесії чітко зазначити, що облдержадміністрація повинна надати нові пропозиції по розподілу державних субвенцій. Поіменним голосуванням депутати підтримали порядок денний із доповненнями. Вікторія Москаленко оголосила перерву, під час якої бюджетна комісія повинна була допрацювати доповнення. Втім, засідання комісії не відбулось. По поновленні сесії до трибуни вийшов начальник управління охорони здоров'я Миколаївської облдержадміністрації Павло Георгієв. Хожу то на одну, то на вторую, то на п'яту комісію. Я тут сижу зранку до вечора. Ходжу то на одну, то на іншу, то на п'яту комісію. Я хочу, щоб люди розуміли, що медики сьогодні на посту стоять і цілий день працюють. Хтось з депутатів дуже хотів бачити Федорову тут. Вона не може розмножитись, тому що вона одягла костюм і цілий день приймає хворих. Ви мене вибачте, але більше знаходитись тут, комусь щось доводити, що купувати, як купувати, я не можу. В мене за півгодини чергова нарада з міністром, де мені треба відповідати на купу запитань, а я не можу підготуватись. Тому, будь ласка, ви вирішили, що ви краще за нас знаєте. Будь ласка, все, що ви купите, подаруйте нам, ми приймемо і будемо це відповідально використовувати. На голосування поставили питання щодо поправок до програми розвитку та підтримки охорони здоров'я. Комунальному некомерційному підприємству Миколаївська інфекційна лікарня, ну я спрощую, на суму 14 мільйонів 350 тисяч, в тому числі, куди ці плануються кошти, пропонується 4 апарати ШВЛ, 20 апаратів кислородних концентратів. Ну, я буду по сумам, 5 мільйонів 200, 20 апаратів кислородних концентратів на суму 900 тисяч, 2 монітора пацієнта на капторнографію на суму 500 тисяч. Рішення прийнято, колеги, я вас вітаю. На боротьбу із коронавірусом в області додали 36 мільйонів гривень. Проголосовані поправки дають можливість виділити гроші на окремі напрямки. 2 мільйони гривень з обласного бюджету буде виділено на підвезення медиків. Ще 10 мільйонів виділено на доплати медикам, які задіяні у лікуванні заражених коронавірусом. 14 мільйонів гривень на фінансування Центру інфекційних захворювань тощо.
Валентина Гурова, новини на Суспільному, Миколаїв. Під час карантину депутати Миколаївської міськради, обласної ради та представники обласної адміністрації зібралися біля меморіалу героїв-десантників, щоб покласти квіти в пам'ять про загиблих під час визволення міста від нацистських окупантів. Об 11:45 біля меморіалу почали збиратися люди. Серед них – начальник управління з питань культури та охорони культурної спадщини Юрій Любаров. Говорить, не дивлячись на карантин, прийшов покласти квіти, бо хоче вшанувати пам'ять людей, які загинули під час визволення міста. І з собою взяв маску. Сьогодні, на жаль, у зв'язку з карантином без масових заходів, без залучення громадськості, але кожен приходить у той час, коли він вважає за необхідним, щоб покласти квіти, щоб віддати шану визволителям міста. Я не керую сьогодні масовим заходом, я повторюю, що сьогодні нема масового заходу. Я не вважаю проблемою той, що на відстані 50 метрів від мене ще є люди. Серед присутніх і заступник голови Миколаївської обласної ради Андрій Кротов. Крім квітів, в руках тримає маску та рукавички. Говорить, чекають на міського голову, голів обласної ради та адміністрації, які мають підійти о 12-й годині. Проходимо до пам'ятника, далі проходимо до могил. І все. І до вічного огня. В телефонному режимі ми зазвонилися та прийняли рішення, що прийти на 11:45 та покласти квіти. Ніякого не було ні повідомлення, тим паче ми не приглашали наших ветеранів. Ми всі будемо соблюдати правила карантину, не більше 10 чоловік, тим паче у кожного є маски, є захисні рукавички. Ну, і тим більше наші медики кажуть, що на свіжому повітрі цей коронавірус не дуже розпространяється. Ну, бачите, ми стоїмо по групам, де 3-4 чоловіка. Вшанувати пам'ять загиблих та покласти квіти прийшов і депутат Миколаївської обласної ради Вадим Олабін. Я вважаю, що зобов'язаний бути сьогодні тут, не дивлячись на карантин. Я дотримуюся умов карантину. Я одягну рукавички, взяв із собою маску, окуляри. О 12:00 до меморіалу героїв-десантників підійшли міський голова Олександр Сінкевич та голова обласної державної адміністрації Олександр Стаднік. Присутні вишикувались в колону. Тут 25 людей. Захід розпочався. Ми нікого не запрошували, це свято має на меті зібрати лише представників місцевої влади, органів місцевого самоврядування, для того, щоб ми, представляючи громаду міста Миколаєва, поклали квіти. Ну, ми на свіжому повітрі, різниця між нами була в 1,5 метри, ми дотримувалися дистанції і всі були в масках. Голова обласної державної адміністрації Олександр Стаднік сказав, що люди самі прийшли покласти квіти, їх ніхто не запрошував. Та вони зібралися разом один час, а вложили цвіти. Вікторія Андрушків, Сергій Коропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. Станом на березень 2020 року у місті живе лише один визволитель Миколаєва. Сплатити за послуги, передати покази лічильника або викликати службу газу можна за допомогою онлайн-сервісів. Аби зареєструватися, достатньо подзвонити у контакт-центр «Миколаївгазу». Фахівці розробили експрес-доступ, аби під час карантину споживачі мали змогу отримувати необхідні послуги. Крім того, як і раніше працює контакт-центр, оператори щодня приймають близько 500 дзвінків, розповіла речниця публічного акціонерного товариства Еліна Луцкевич. Кого не було раніше можливості зареєструватися в цих онлайн-сервісах, можливо, було складно, можливо, часу не вистачало. Зараз ми зробили це за споживача, тобто ми його реєструємо за телефонним дзвінком. Все, що треба зробити, це зателефонувати за одним з номерів контактного центру. Людині приходить смс на його телефон, смартфон, в якому вже вказано логін і пароль. Логіном є номер телефону, з якого він телефонував, а пароль він вже вводить сам.
і особистий кабінет у нього зареєстрований. Тобто це спрощена реєстрація для того, щоб більше людей все-таки могли віддалено контактувати з нашою службою, отримати відповідь на будь-яке питання. З 16 березня «Миколаївгаз» працює у режимі карантину, безконтактно. Абоненти можуть прийти до відділу лише в одному випадку. Якщо у людини є необхідність отримати якусь довідку терміново, ну є такі випадки, щось пов'язане там з ремонтами або про відсутність заборгованості, то людина може цю довідку замовити телефоном, прийти сюди і отримати її. Тобто немає скупчення людей, але індивідуально через спеціальне віконечко вона цю довідку отримати може. Еліна Луцкевич говорить, працюють у штатному режимі, в тому числі і аварійна служба. Обслуговують абонентів, як і раніше. Виключенням є ремонт мереж. Виконання таких робіт призупинили. Підприємство не зупинилося. Аварійно-диспетчерська служба працює в штатному режимі. Всі бригади функціонують. Номер 104 функціонує цілодобово. Тобто, якщо людина відчула запах газу, або у неї підозра на витік газу, або на втручання в газову систему, можна дзвонити за номером 104. Цей номер безкоштовний, функціонує цілодобово, і аварійна служба вийде за викликом. Також на аварійну службу додатково покладено функцію з обстеження мереж і газорегулюючих пунктів. Тобто вони додатково обстежують ці ГРП, ШРП на те, щоб тиск не падав, щоб він тримався, щоб газопостачання було безаварійне і безперебійне. Наклали мораторій на відключення від газопостачання. Тобто зараз не проводяться ніякі роботи з ремонту, реконструкції газових мереж, щоб уникнути цих відключень від газопостачання, щоб люди завжди залишалися з теплом, з блакитним паливом. Володимир Степанов, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. На забезпечення продуктами та ліками підопічних соціального захисту на дому карантин не вплинув. Таких людей в Миколаєві нараховують понад 1700. Два батони та десяток яєць. Такі продукти Лілія Фоміна просила придбати соціальну працівницю. Це дуже зручно. По-перше, щоб я не попросила, ніяких проблем. А по-друге, мені більше ніхто не допоможе. Донька у мене пенсіонерка, також хворіє. А ми вдвох з дідом, зі своїм. Він не ходячий і не бачить. Мені достатньо. Вона мені кожного разу приносить продукти. І хліб, і одним словом, все, що необхідно. Їжа, ліки та інші необхідні речі соцпрацівниця Оксана Кіро приносить сюди двічі на тиждень – у вівторок та п'ятницю. Загалом вона опікується 14 людьми. Жінка розповідає про особливості роботи під час карантину. Побільшала роботи в рази. Так, як зараз ринки закриті, тільки продовольчі магазини. Ну добре, якщо рядом магазин продовольчий. Якщо магазину рядом продовольчого немає, то приходиться в двох руках нести це до своїх підопічних. Молочні продукти, ну хліб це 100%, молочні продукти, крупи, да, м'ясо мало. Пенсіонери в такому становищі зараз, м'ясо не дозволяють собі, мало хто дозволяє, м'ясо, рибу. Здебільшого підопічні соцзахисту – це літні люди, які не мають дітей або їх діти пенсійного віку. В зв'язку з карантином особливих змін у нас по доставці продуктів немає. У нас мешканці Миколаєва поважного віку, які знаходяться на нашому обслуговуванні, в наших територіальних центрах, а їх трошки більше 1700 чоловік, вони обслуговуються нашими працівниками. Ми, як завжди, ходимо по домівкам, виконуючи всі заходи, що стосуються карантину. І надаємо допомогу за кошти цих мешканців купляти харчі або ліки. Одиноким миколаївцям похилого віку та інвалідам, які залишились без піклування, і тим, хто не має змоги вийти зі своєї оселі, організовано соціальну послугу придбання за гроші громадян необхідних продуктів та безкоштовної їх доставки додому. Ми по кожному випадку розбираємось окремо, тому що в першу чергу надаємо допомогу саме одиноким або тим, хто не має такої можливості. Номери гарячої лінії можна побачити на сайті Департаменту соцзахисту або дізнатись, їх подзвонивши на короткий номер 1507. Олександр Гордієнко, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.
На цьому я з вами прощаюся, бажаю вам мирного вечора, бережіть себе та своїх рідних. Побачимось!